багато з'явилось фейкової інформації, що немов я закликаю складати зброю в нашу армію і йти евакуацію. Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це. Yeah.